Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі тюльпан. Ось такий виходить тюльпан. Ось такий вигляд тюльпан має з іншої сторони. Робити паперовий тюльпан дуже легко. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Щоб зробити орігамі тюльпан, беремо два листка розміром 15 на 15 сантиметрів. Беремо один листок і зробимо першу частину тюльпана. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Розкладаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Беремо бокову сторону і захинаємо її, починаючи від бокового кута. І кладемо приблизно на 1,5 сантиметра ближче, ніж центральна лінія. От листок, а от центральна лінія. І з іншої сторони загинаємо листок так же само. Починаємо від бокового кута. І кладемо приблизно на 1,5 сантиметра ближче, ніж центральна лінія. Ось у нас листок, а ось центральна лінія. Розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. По центральній лінії складаємо листок вдвічі. Наводимо. Підіймаємо листок і загинаємо листок на бік. З іншої сторони робимо те ж саме, підіймаємо листок і загинаємо листок на бік. Ось цей кут загинаємо до цих кутів. Кладемо листок так, щоб кути були на одному рівні. Наведемо листок і перевернемо на іншу сторону. Ось цей кут загинаємо до цього кута. Кладемо листок на листок, тому щоб листки були на одному рівні, і складаємо. Розвернемо листок. Ось цю сторону захинаємо до цього листка. Ось цю сторону загинаємо до цього листка. Збоку загинаємо досить великий кут на бік.
наводимо листок. І з іншої сторони загинаємо такий же самий кут. І наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. У нас виходить ось така квітка тюльпана. Тепер перша частина тюльпана вже готова. Беремо другий листок і зробимо другу частину тюльпана. Для цього беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Складаємо листок вдвічі. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Тепер піднімемо листок, розширяємо його, тримаємо так листок і зверху придавлюємо. Кладемо так, щоб ця лінія була біля початку листка. З другої сторони розширяємо листок, перевертаємо. Тримаємо листок і зверху придавлюємо. Дивимося, щоб лінія була біля початку листка. Наводимо. Розвернемо листок. І складаємо листок по центральній лінії вдвічі. Наводимо, беремо листок в руки, відкриваємо середину і беремо ось цей листок всередині. Ось так. Тягнемо за листок. Ось так і прижимаємо. Все наводимо. Ось у нас є лінія. Перед боку загинаємо кут до цієї лінії. Наводимо. Тепер починаючи від лінії і закінчуючи приблизно серединою ось цього листка, загинаємо листок набік. Беремо верхній листок і загинаємо від лінії і закінчуємо приблизно серединою листка. Зрівняємо по цій лінії, щоб верхній і нижній листок були на одному рівні. Перевертаємо, перевертаємо і перевертаємо на іншу сторону. Вирівнюємо лінію. Знову ось до цієї лінії загинаємо з боку кут, наводимо,
І знову від лінії до середини листка загинаємо листок набік. Беремо верхній листок, загинаємо від кута. І загинаємо ось так. Дивимося, щоб тут верхній і нижній листок були на одному рівні. І наводимо. Перевертаємо назад. І перевертаємо назад. Розвернемо. Піднімаємо листок. І по лінії перевертаємо листок. Наводимо. Перевернемо на іншу сторону. Розвернемо. Підіймаємо листок. І по лінії перевертаємо. Наводимо. Розвернемо листок. Беремо в руки. Розкриваємо середину і по лінії загинаємо листок. Складаємо. І наводимо. Тепер друга частина тюльпана вже готова. Тепер обидві частини тюльпана потрібно з'єднати разом. Для цього візьмемо клей і нанесемо клей на кінчик листка. Наносимо небагато клею. Перевертаємо на іншу сторону. І знову наносимо клей зверху. Наносимо небагато клею. Приймаємо клей. Перевернемо. Беремо ось цю частину. І просовуємо листок між листками. Ось так. Наведемо, щоб клей пристав. І тепер у нас виходить ось такий тюльпан. І тепер його можна розмалювати. Для того, щоб тюльпан розмалювати, беремо фломастери і малюємо тюльпану очі і рота. Тепер тюльпан вже повністю готовий.